3 лютого у Смілі вночі на вулиці Незалежності горів житловий будинок. Причина – необережність під час куріння. Не встигли рятувальники загасити вогонь, як надійшов другий виклик. Цієї ж ночі на вулиці родини Бобринських виникла пожежа в двоповерховій будівлі, де розміщувалася баня. Як повідомляють в Смілянському райвідділі ДСНС України в Черкаській області, на ліквідацію пожежі прибули рятувальники 12-ї державної пожежно-рятувальної частини, які за годину локалізували вогонь. Ще півтори години знадобилося рятувальникам, аби повністю ліквідувати дану пожежу. За попередніми даними, причиною займання стало порушення правил монтажу нагрівальних печей та димарів.